Шилати здатув'я Сесеріна Чув'юровала, Шилане Дмитрий Мартынов из НЗВ Ескос Сахор, Сыктывдин районса Быльгаршикт. Сиджидваки, самивар, чуймо слашай пайвунис, чимус шар, а тоді випила вараменом щури самиварис, що тращиться самивар. Самивариш поспечин, або кичит, або пин, локти нив'яс, на локти зон'єс, локти периш, єс на локти дом'єс, локти кому не вийшли. От ми вірмики скиває, ой, ор, і старші хто не лом жидини, адже мезор, лише забаття сам пекшоїн, пильте саме варсивоєч, що тращиться чурим дор. Від відра, воюва, семен варис, ечана, локти нив'яс, на локти зон'єс, локти периш, єс на локти дом'єс, і старані війма. Бухшим берегужіс, самивар, окі величик теншудис, що макар, а сила діщилом юргіс, самовар і шайба тюргіс, що тращиться самовар.